День матері – це важливий час для виявлення поваги та любові до тих, хто найбільше робить для нас. Це найрідніші мами. Традиційно це свято відзначають у другу неділю травня. Учні молодших класів школи номер 11 не тільки показали свою творчість, а й висловили найтепліші почуття до своїх матусь під час заходу, присвяченого Дню матері. Програма підготовлена учнями спільною з вчителями і шкільним бібліотекарем Ларисою Продан. Була насиченою та цікавою. Вона включала виступи, танці, вірші та веселі конкурси. Все для того, щоб жодна мама не засумувала. Кожен виступ був наповнений теплими словами. Школярі висловлювали вдячність матусям за їх невтомну працю та безмежну любов. Діти дуже старанно підготувалися до святкування. І це дійсно відчувалося. Материнське серце чутливе, і дехто навіть не зміг стримувати сльози. Вчителі та адміністрація школи також висловили вдячність учням за їх зусилля та працю під час підготовки та проведення заходу. Святковий концерт був чудовим способом відзначити цей особливий день та показати, наскільки багато значить кожна матуся для своєї дитини.